Козацьку алею з 32 туй посадили лісгоспники Тернопільщини в Збаражжі. Пам'ятна алея присвячена Дню українського козацтва, свято яких українці відзначатимуть 14 жовтня. Алея присвячена, як самі бачили, Дню українського козацтва. А висаджуємо алею туй, тому що осінь, так другий порід тут, так щоб посадити, то їх вони не приймуться. А туя, вона така порода, що вона прийметься. І для краси, вона буде, як ти казав, і воку буде радувати, і людей буде тішити. Посадка пам'ятної алеї українському козацтву в Збаражжі – не останній захід, присвячений хлопцям із шаблями. В найближчому майбутньому на Тернопільщину завітають козаки зі всієї України, щоб заспівати народних пісень у дружньому колі, зазначив голова обласної державної адміністрації. На території нашої області буде проходити всеукраїнський фестиваль козацької пісні. Сюди з'їздиться вся Україна, запрошені на гості козаки всієї, з кожного регіону нашої незалежної держави і за кордону. І думаю, що і тут, і практично в кожному районі вони побувають з тим, щоб не так тільки, як то ми в минулому році, тільки в Збаражжі, а ми хочемо це більш географію розширити, дійти до кожного району. Ну і, звичайно, ми продовжуємо садити алеї разом вже з ними, з козаками, з генералами козацькими, які до нас прийдуть. Валентин Хоптян наголосив, що на Тернопільщині продовжать традицію висаджування дерев для озеленення нашого краю.